що ж я довідаюся про якісь історії? Чого це раптом вогонь згас на твоїх щоках? Я нічого. Якщо тут є щось, якщо я знайду слід, звідки йде цей опір? Ну, хлопче, сама тільки підозра доводить мене до сказу. Ти з'явишся до леді. З леді сповіщена про тебе. Всі у місті при дворі знають про це. Якщо ти зробиш мене брехуном, стережися мого гніву. Невже це був голос мого батька? А я піду. Піду до неї. Покажу її, як у дзеркалі. Це перший мужчина, Софі, якого я боюся. Скажи, що я занедужала. Тривай. А він веселий. Він сміється. Що він скаже мені? Софі, правда, я погано виглядаю. Боже мій міленький, ну що ви говорите? Як мені прийняти його? Що мені сказати йому? Я занімію. Він сміятиметься з моєї слабості. Іди, Софі, стривай! Ти мене залишаєш, Софі? Зостанься. Ні. Іди. Зостанься. Міледі, візьміть себе в руки. Якщо я не перешкодив вам, ласкаво пані. Зовсім ні, пане майоре. Я прийшов з наказу мого батька. Я зобов'язана йому. Ну що ж, я повинен вам сповістити, що ми з вами одружуємось. Таке ось рішення мого батька. А не вашого власного серця? Міністри і звідники про це не питають. Чи можна попросити вас присісти? Дякую. Я людина честі. Я вмію цінувати це. Я дворянин. Кращого немає в цілій країні. І офіцер. Ви називаєте достойності, які є і в інших. Чому ви замовчуєте ті, які властиві тільки вам? А вони тут мені не потрібні. Що це означає, пане Фердинанде? Це протест. Протест моєї честі, коли вам раптом заманеться примусити мене одружитися з вами. Що це означає, пане Фердинанде? Це мова мого серця, мого герба і моєї шпаги. Цю шпагу дав вам президент. Ні, вибачте, вибачте. Держава дала мені її рукою президента. Герб її вже півтисячоліття, а от серце, серце дав мені Бог. Але хіба президент може перекручувати людські закони? Ну добре, годі про це, міледі. Я дивуюся, як жінка з такою красою і розумом могла би погодитися на те, щоб віддаватися людині, яка може тільки тілом її милуватися.
Ні, я розумію, що ви можете мені сказати, що інколи жінки своїми благородними вчинками мирили з собою світ. Але звідки цей жахливий гніт у країні, якого раніше ніколи не було? Говоріть усе. Я дивуюся, як ця жінка може пропонувати своє серце. Ви називаєте себе британкою. Вільнонародженою дочкою найвільнішого під небом народу. Даруйте мені, я не вірю, що ви британка. Не вірю. Або серце цієї британки настільки дрібне, наскільки величніше і сміливіше пульсує кров у жилах Британії. Ви закінчили? Так. Те, що ви відкидаєте мою руку, за це я ціную вас. Ви ганьбите моє серце. І я прощаю вам. Те, що ви не кидаєте моєго на плечі спустошення країни, нехай вам простить всемогутній Бог, який колись вас, мене і президента, поставить віч на віч. Ви образили в мені англійку. І на такі докори моя вітчизна повинна дати відповідь. Готовий слухати. Мого батька, старшого камергера англійського короля, було звинувачено в тому, що він мав таємні зв'язки з Францією. Його було засуджено парламентом. Проклято! І обезглавлено! Всі наші маєтки перейшли у власність держави. Нас самих вигнали з країни. А моя мати померла у день страти. Я, 14-річна дівчинка, приїхала до вас у Німеччину зі своєю служницею, скринькою коштовності оцим фамільним хрестом. Це єдине благословення, що мої його мати, вмираючи, повісила на шию. Леді. Хвора. Без імені, без притулку, чужоземка, сирота приїхала до Гамбургу. Я нічого не вміла. Я нічого не знала, що трохи французької мови, трохи вміла вишивати і грати на фортепіано. 6 років пройшло в сльозах. Моя служниця померла. І остання коштовна брошка зникла. І тоді моя доля привела вашого батька до Гамбургу. Я саме ходила по березі річки. Дивилася в воду, тільки-но почала фантазувати. Що глибше, чи мої страждання, чи оця вода. Він побачив мене. Серце жагуче прагнуло іншого серця. І я схилилася до нього, а тепер проклинайте мене. О, Боже, мій милий, я... Коли ваш батько привіз мене сюди, перед моїми очима постало найжахливіше видовище. Похід сильних світить і ошаленіла в цій країні. Розлучала наречену. Розривала священний зв'язок шлюбу, і я стала між ягням і тигром. Я домоглася у президента. Присяг в голові пристрасті. Я взяла корму влади від людини, яка похитливо розслабила в моїх обіймах. І відчинала в'язниці. Я розривала смертельні вироки. Я скорочила не одну ганебну вічність на галерах. Та вітчизна, Фердінанде, вперше відчула людяну руку. І от прийшла людина. Єдина, яка могла б мене за все нагородити. Людина, яку моя нещасна доля, може, послала мені в нагороду за всі мої колишні страждання. Людина, яку з пекучою тугою я вже пригортала в своїх мріях. Це занадто. Слухай, Фердінанде, не вже тепер, коли сповнений невмируючого жагучого кохання, так вабить пригорнутися до тебе, де вже й тепер. Ви повинні були просто...
очиститися від моїх звинувачень, натомість ви... Я люблю... Я люблю, міледі, люблю просто дівчину Луїзу Міллер, дочку музиканта. Я знаю, на що я йду. Я знаю, що з одного боку такі упередження, а з іншого мої наміри. Ну що ж, побачимо, що переможе. Забобони чи людяність? Ви хотіли мені ще щось сказати, міледі? Але я ніколи не володітиму серцем чоловіка, який віддає мені руку лише з примусу. З примусу? Міледі, з примусу? І все-таки віддає. Отже, все, що ви мені говорили тільки, що це неправда. Виходить, ви можете взяти руку без серця, так? Виходить, ви можете забрати у дівчини людину, яка замінює їй цілий світ. Ви можете, це міледі! Фердинанде! На все добре. Ви губите не тільки мене і себе! Ви губите ще й третю людину. Стали жертвами інтриг вашого батька. Про наш шлюб говорить вся країна. Чим не змити мої ганьби, якщо ви... що ви відкинете мене? Змагайтеся з вашим батьком. Обороняйтеся, як можете. Я піду на все. Я теж піду на все. Міледі. Софі, негайно віднеси всі коштовності до банку. Кажу, що я зволіла зараз же перетворити все на гроші. Навіщо? Здається, була звістка, що згоріло одне прикордонне місто. Це так? Близько 4 родин пішло з торбами. Але чому ви про це згадали, міледі? Поділіть усі гроші, що отримуєте. Між родинами, які постраждали від пожежі. І, леді, подумайте, в яку немилість ви можете потрапити. Що ж мені носити? Прокляття його країни в своєму волосі? Іди, Софія. Але такі оздоби ви могли вибрати якісь гірші? Це настане день, коли мені випаде стільки перлів і діамантів, скільки їх носять 10 королів у своїх діадемах! Мерчіть мого парадного камзола! Я мушу його випередити! Мені це ж одразу спало на думку. Що, тата, що? Я про це вже говорив. Та що таке? Що сталося? Що сталося? Що сталося? О, те, що чорт вирвався на волю, хай на тебе грім. І дивись, зараз же все на мене. На тебе, на кого ж ще? Сьогодні вранці з цим клятим паничем. Ну хіба ж я не казав? Ну нехай мені тільки попадеться ця чорнильна клякса. Хай тільки попадеться чи на цьому світі, чи на тому, а я таки витрясу з нього душу. Я спишу йому на шкурі всі 10 заповідей, всі 7 прохань з очі нашу і всі книги Мойсея і пророків. Поклинай і голосуй, проженеш ти тепер цим чорта. Вурм усе виплискав. Звідки ти знаєш? Звідки я знаю?
Он стовбичать шпигуни президента. Таточку. А ти теж зі своїми безневинними очима. Правду кажуть, кому чорт знесе в Господі яйце, у того народжується красива дочка. Ну звідки ти знаєш, що йдеться про Луїзу? Можливо, тебе рекомендували президент. А нехай на тебе дощ содомський. А можливо, ти потрібен оркестру? Так, оркестру, оркестру! Оркестру, і ти в тому оркестру, він звітниця. Витимеш дискантом, а мій зад буде за контрабасом. Ой, ось. А що ж тепер буде? Що робити, Міллере? Що робити? Мама, наварила каші. Мені страшно. От тепер доводиться їсти. А я візьму ось дочку з собою за кордон. Мій батько був тут. Твій батько? А чому твій батько повинен бути тут? Ми загинули. Оце подарунок. Нічого, нічого, все минулося. О, ти моя. Моя, хоч би пекло і небо стали поміж нами. Оце була страшна година. Яка? Коли поміж тобою і мною втрутилася ще й третя особа. Не приховуй від мене нічого. Леді, глянь сюди. Глянь і ти, батьку кровожерний Круку. Я поведу її до трону всесвітнього судії. Вислови той жахливий присуд, ти назвав свого батька і назвав леді, а кажеш, що вона має вийти заміж. За мене. Але мужайся, моя найдорожча, ти взяла верх і я повертаюся переможцем з найнебезпечнішою битвою. Донечко, моя Луїзо, прокляття, прокляття спокусникові, прокляття отій жінці, що звела їх. Майоре, що зробило це гняще, ви його душите? Луїзо, але я зруйную його підступи. Я розірву кайдани забобонів. Я хочу вибрати вільно, як і людина. Щоб усім цим комашиним душам запаморочилося. Він покидав тебе! Павліно! Терпіння, пане, терпіння! Шлях цього дому йдеме тільки через мене! Ідіть, зачекайте свого батька! Якщо ви не шахрай, зачекайте ви свого батька! І скажіть йому, як ви закралися до неї в серце, а потім розчавить цю трепетну комашку! Луїзо! Твою руку. Клянусь, мить, яка розлучить ці дві руки, розірве зв'язок, який поєднує мене зі світом. А тепер до мого батька. Він уже тут. В домі невинності? Де син навчається, як слухати батька. Тату, дозвольте нам. Це батько. Міський музикант Міллер. Це мати. Мати. Відведіть свою дочку геть. Зайве піклування. Як давно ти знайома з сином президента? Я не питала, хто він такий. Фердінанд буває у мене з зими. Молиться на неї. Давав він тобі обіцянку? Найурочистішу, як перед лицем Бога кілька хвилин тому. До сповіді у твоєму шаленстві тебе ще покличуть. Я чекаю на відповідь. Він заприсягався мені в коханні. І він його збереже. Чи я мушу наказувати, щоб ти замовк? Ти прийняла його присягання? Я відповіла йому тим самим. Ми зв'язані, тату. Але ж він щоразу платив тобі готівкою. Я це питання не зовсім розумію. Ні? Ну що ж? Я маю на думці... Кожне ремесло, як кажуть, має золоте дно. Батьку! Сподіваюся, ти теж недурно віддавала свою прихильність? Прокляття, що ти за таке? Ти вдовольнялась самою насолодою, що так? Що за таке, тату?
Лахміття треба поважати. Кумедна вигадка. Батько має поважати синову повію. Боже! Тату, ви роздали мені життя, тепер ми квиті! Вексель синівського обов'язку розірвано. Ваша вельможність, дитина – це батьків клопіт. Будь ласка, пробачте. І той, хто лає дитину повію, той б'є батька по обличчя. А на ляпаси відповідають ляпасам. Така в нас такса, будь ласка, пробачте. Це звідник, ми поговоримо щось з тобою. Будь ласка, пробачте, мене звуть Міллер, якщо ви хочете послухати музику. А для розпусти нічим прислужитися не можу, цього добра при дворі і так досить. В ролі якого тут граєте, тату? Вам принаймні можна було б обійтися без свідків. Ваша вельможність, я вам скажу ясно. Ви на свій розсуд керуєте і пануєте у нас в країні. А тут моя господа. І непрошеного гостя я виставлю за двері. Будь ласка, пробачте. Що? Що таке? Такий мій принцип, пане президент. Ах ти ж негіднику. До в'язниці. До в'язниці приведе тебе твій зухвалий принцип. Ви така наволоч сміла безкарно нацьковувати сина на батька. Хай правосуддя подасть руку моїй люті. Батька до в'язниці, до ганебного стовпа матір і розпусницю дочку. Батько, якщо ви любите себе, не треба на слідство. Мовкни, негіднику, не розпалюй мозку. Я буду скаржитись. Допоможіть, рятуйте. Арестуйте. Ваша милість. На коліна падай, стара, перед Богом, а не перед мерзотником. Ти можеш помилитися, негіднику. Знайдуться ще вільні шибениці. Чи я можу ще раз вам говорити? Вам чого? Назад. Ви, хто продав свій... Якщо вам дорогий ваш кліп, боягуси, ну? Ви продали свій череп судові! Назад! Тату... Це така ваша ретельність, падлюки? Тату, якщо ви... Ви краще мене послухайте. Ви не доводьте мене до краю, добре? Якщо вам дорогий ваш кліп, боягуси, ну? Назад! Назад! Тату, я ще раз вас попереджаю. Ви не доводьте мене до краю. Я все ж таки хотів побачити, чи торкнеться й мене твоя шпага. А тоді прости мене, правосуддя, тату. Батьку. Батьку. Ви страшний пасквільне божество. Зле воно розумілося на людях, коли з досконалого ката зробило поганого президента. Беріть її. Вона піде до ганебного стопа, але разом з майором, вашим сином. Ви ще наполягаєте на цьому? Тим комедніше буде історія. Беріть її. Ви чули мій наказ? Кину свою офіцерську шпагу під ноги цій дівчині. Ви ще наполягаєте на цьому? Моя шпага звикла до ганьби. Беріть її! Ви тоді перші ж ви знеславите мою дружину, як проколю її шпагою! Убий. Убий її, якщо твій клинок досить гострий. Ти, самогутній, будеш мені за свідка в цю хвилину. Я спробував усі людські засоби. Тепер я мушу датися до диявольських. Ну що ж, ведіть її! Ведіть її до ганебного стовпа! А я тим часом розповім усій столиці історію про те, як стають президентами! О, що таке? Пустіть її! Фердінанде!
Коли я розмірковую це тепер спокійно, я розумію, що мені не треба було піддаватися. Це була погроза, з якої нічого серйозного, мабуть, не вийшло б. Не думайте так. Майор завжди незадоволений вашим урядуванням. Чи може я буду одвертим? Як клятись клятим. Отже, вибачте. Мені здається, ви повинні дякувати за своє президентство гнучкому придворному мистецтву. Пам'ятаю, з якою щирістю ви умовили свого попередника на партію в пікет. І мало не цілу ніч провели з ним за дружнім бургундським. Хоча саме цієї ночі величезна міна мала вибухнути і винести цього бідолаху в повітря. Навіщо ви вказали на ворога синові? І цей роман треба було підкопатись з боку дівчини. Тоді б ви зіграли роль розумного генерала, який атакує ворога не в центрі його війська. Як же це зробити? Можливо, я погано розуміюся на барометрі душі, але майор страшний у ревнощах, як і в коханні. Збудіть у ньому підозру до дівчини. Байдуже вірогідно чи ні, одного грама дріжджів достатньо, щоб забродила уся маса. Але де взяти цей грам? А от ми підійшли до головного. Майора ми оплутаємо хитрощами, а до дівчини застосуємо всю вашу владу. Ми продиктуємо їй любовну записку до третьої особи, а потім спритно підкинемо її майорові. Безглузда витівка. Ніби вона так одразу й погодиться підписати свій смертний вирок. Вона муситиме, якщо мені це довірити. Я знаю це добре серце наскрізь. Не тільки два смертельно небезпечних місця, через яке ми можемо підступитися до її сумління. Це майор і її батько. Немає нічого легшого, як погрожувати батькові карним процесом. Ми легко посадимо музику, а щоб посилити враження, можна прихопити і дружину. Будемо говорити про жахливу зраду. Про ешефот. І ми з дівчини поставимо єдиною умовою їх звільнення. Вона кохає батька домистями, я б сказав. Небезпека для його життя. Для його свободи, принаймні. А мій син? Хіба він не довідається одразу? Це вже мій клопіт, ласкавий пане. Батько і мати звільняться не раніше, як дівчина складе урочисту присягу тримати все в секреті. Присягу, присягу! Яка користь з присяги, дурню? Ніякої. Для нас, ласкавий пане. Так, так. Вона позбудеться кохання майора і власної гідності. А я запропоную їй руку, щоб поновити її репутацію.
Ти мене переконав, негіднику. Тепер питання. До кого має бути адресована ота записка? З ким її запідозрити? Ну, з тим, хто від рішення вашого сина або все виграє, або все програє.